Переходимо до теми із нашим гостем, як не зірвати мобілізацію. Одразу поговоримо про три новини сьогоднішнього дня, але я представлю нашого гостя. Військовий медик, фронтмен гурту «Бетон» Андрій, привіт! Слава Україні! Привіт! Героям так, я не чую, слава. Я не чую гостя. Так. Ні, все добре. О, є. Так, зображення добре, звук тепер є. Так, о, це прекрасно. Андрій, рада бачити. Ми довго чекаємо на зустріч. Довго чекаємо на зустріч в нашому етері. От, і з тобою, як з військовим, хотілося поговорити про от тільки за сьогоднішній день раз, два, три, чотири новини. ДБР затримало сина посадовця Вінницького комісаріату, який вимагав 20 тисяч за оформлення виїзду за кордон. У місті Яворів напали на працівника ТЦК, і, як повідомила прес-служба центру, їхній працівник супроводжував військового зобов'язаного, його на нього напали, вдарили по голові, а військові повідомили, що раніше травмований чоловік служив на фронті, тобто це є ветеран війни. Також у львів'ян бризнув, це вчора стало відомо, але сьогодні повідомила поліція, в поліцейського перцевим балончиком після вимоги показати документи, а іншого поліцейського вдарили в пах. Ну і як вишенька на торті, це сьогоднішнє відео, яке поширилося мережами. Не знаю, чи ти бачив. Поліцейські насміхалися з мобілізованого у гумаках чоловіка. Так, ми можемо подивитися, а потім будемо говорити про це з звуком, будь ласка. Тут Маршин, блядь, і ми з Гуріном тих двох типів супроводжуємо. Зараз знаходимося в Самбурському ТЦК. Ісус, гостину до Митаря, він його теж сам запросив. В гумаках, на. Похуй, воїн, блядь. Пацкана швагер, блядь. Шулили його, здав. Так, в поліції відреагували вже на цей інцидент. Кажуть, що цих поліцейських відсторонили від роботи. Сталося це невідомо коли, але зафіксовано на відео, виявили під час моніторингу соціальних мереж вчора, 17 червня. І от маємо таку картину. Перше, це от ти як військовий і як люди на фронті сприймають новини про хабарників ТЦК і от як сьогоднішньому цей син посадовця Вінницького комісаріату. От як хлопці на передовій це сприймають? Чесно, така інформація долітала до нас від початку війни, це є постійно, це не є щось таке нове. Нікого це не вражає, це як нормальний хід подій, злий сарказм, спльовування через зуби, і за 5 хвилин ми вже цієї новини не пам'ятаємо. Це настільки є класика, яка починалася з Одеси, з цього воєнкома, який там з віллами і з дорогими машинами був. Для декого з людей, та, це людський фактор, для декого з людей це є просто необхідний стиль життя. Жити на хабарях, і це є для них абсолютно нормально, це їхня планета. Скажімо так, дірки в юрисдикції це дозволяли, знайомства паралельні, правильні, з різними ясновельможними це дозволяли. Ну от і результат. Я насправді радий тільки, що це вилізає і когось за це затримують нарешті. Так, але так, ну, просто шокує, що це вилізає і майже не щодня, і інколи по кілька разів на день. І сьогодні ми говоримо про дуже важку ситуацію на передовій, зокрема на Луганщині, там, де третя штурмова тримає оборону. Противник тисне усім, а вони сильні, вони мають і техніку, і зброю. І зрозуміло, що потрібно мобілізуватися, воювати мають всі. Але ось такі випадки, як з ТЦК, або, наприклад, реакція наших цивільних чи військовозобов'язаних на людей у формі, це щось не те. Довіра до війська є, а до працівників ТЦК нема. На минулому тижні у Львові з'явилося авто, ну, я бачила в мережі фотографію. Так, ну це затримання цього синка, посадовця Вінницького комісаріату. Там, де на задньому шклі писало, що ми ЗСУ, а не ТЦК. Коли ми звернули не туди? Це жах. Це просто, я сприймаю це яким чином? Це є, знаєш, складені молитовно долоньки для ЗСУ. Дякуємо ЗСУ, але давайте ви якось без нас. А тут мобілізація посилилася, виявилося, що
ще комусь треба йти в армію. І тут всі решта образилися. Якщо проводити паралелі, я пам'ятаю, що в Миколи Носова в «Незнайці» був такий епізод, коли Незнайко малював на всіх карикатури. І всі дуже гарно сміялися, всім подобалися карикатури, поки вони не доходили до своєї карикатури. Тут абсолютно та ж ситуація. Це ви якось здавайте воєнні, воюйте, але без нас, бо мій син, ну він не народжений для війни, в нього двоє малих дітей, ну та як він буде воювати? Ну так і буде. Обороняти державу – це обов'язок, а не я маю право не обороняти. Ну, тобто це і є та сепарація, це і є це розділення суспільства, яке виникає, хочеться нам того чи не хочеться. Але ж нам це все потім склеювати. Так, нам це склеювати. Ну, от, наприклад, на сьогоднішньому прикладі Міноборони, те, що в Березі буде QR-код військово-обліковий, ясно. ТЦК не були готові до закону про мобілізацію. Третій рік повномасштабної війни, 10-й рік війни з Росією, не готові були. Зараз всі кажуть, ну, в соцмережах говорять, от хлопці поранені, хай прийдуть і хай от працюють в ТЦК. Будь ласка, в Яворові військовий поранений, на нього напали, його побили. Так що з нам робити? І ми хотіли з тобою поспілкуватися, тому що бачили представлення Садовим про те, що ти новий керівник центру надання послуг учасникам бойових дій, так, і ветеран. А чи хочуть ветерани, ті, які повернулися, ті, які мають поранення і, в принципі, абсолютно заслуговують те, щоб працювати в ТЦК і казати, от дивіться, я повернувся, я воював, тому давайте, хлопцям потрібна ротація, хлопців потрібно підсилювати, підміняти. Чи от ветерани в світлі цих всіх подій, чи захочуть піти працювати в ТЦК? Ну, скажімо так, багато для кого з ветеранів це є дуже достойна фінансова підтримка. Тобто це є достойний заробіток, якого він не мав раніше, працюючи на своїй цивільній посаді. Абсолютно так на базовому рівні скажу, що та, багатьом з ветеранів це вигідно працювати в ТЦК. А плюс, як би там не було, якщо ти себе тим чи іншим чином вже знаходиш в армії, а не міг себе знайти до дорослого віку в дорослому житті і перебивався то там заробітками, а тут, коли ти вже став воїном, ти отримав певну повагу, і ти, в принципі, розумієш, що робота в ТЦК – це теж дуже важлива складова армії. А тут, скажімо так, різні жовтороті з цеглами в руках пробують змінювати на свій настрій і на свій лад у цю систему. Ну, чесно скажу, за таке має бути тим, хто побив військового, дуже жорстоке покарання, причому показове. Показова судова справа з арештом і так далі. Тобто, це є, зараз є воєнний стан в країні. І відповідно, юридичні моменти і, скажімо так, правові моменти теж мають діяти в стані оцього воєнного ефекту, в стані все-таки відповідальності воєнної. Бо зараз у нас трошки інакший рівень розуміння і спілкування. Якщо хтось дозволяє собі побити того, хто обороняв країну, бо тому що він не хоче приєднатися до лав ЗСУ, ну за таке треба серйозно карати. А щодо цих поліцейських, ну, які так зневажливо, будучи у формі, зневажливо поставилися до чоловіка в гумаках. Їх відсторонили, але чи достатньо це? І, ну, що, про що це говорить? Хто працює в поліції? Це я би не робив узагальнення і якийсь стереотипний фактор про поліцейських. Це просто двоє недолугих хлопців, які мали мозок це все знімати на відео. Найбільше мені цікаво, як це все потрапило загалом в мережу. Ну, тобто тут взагалі оця вся послідовність дій. Серед військових, до речі, теж таке трапляється. Неадекватна поведінка зі зброєю, зйомка цього на відео. І взагалі такі от ситуації. Це якась хлоп'якуватість. Не виріс з підліткового стану. Але це аж ніяк не свідчить, що всі військові чи всі поліцейські ідіоти. Це є суто людський фактор. Так, людський фактор, але він є, він розганяється. В тому числі він підхоплюється швидесенько нашим ворогом. Зокрема, про зриви мобілізації, що не хочуть воювати, що тікають. Ну, і ухилянти через тису ми так само прикордонники кожного дня виявляють. Ну, я би хотіла просто запитати на завершення, Андрію. Так коли ми звернули не туди, що в нас от
до ТЦК одне ставлення, ну, різко негативне, а до Збройних сил України інше. А тоді, коли стояли черги в ТЦК на початку повномасштабної, коли не було проведено мобілізації із запасом, бо це було невигідне рішення політично, саме тоді звернули не туди, не набрали того запасу, відповідно, перемучені тепер військові частини і ті, хто працює через силу без відпочинку вже понад 2 роки, вони чим далі, тим більше сепаруються від цивільного суспільства. І чим далі, тим більше мають свою внутрішню образу. Тобто не допрацювали тоді, а зараз це відбувається ніби як наганяння часу, ніби пес біжить з висолопленим язиком, щоб швидше, більше, скорше, норму, здай норму, здай норму. А воно так не працює. Ну так, і в принципі і постанови, і доповнення до законопроекту, який був прийнятий, він так само доганяє. Тобто ми спочатку прийняли, давайте, а потім давайте ще це регулювати. А що зараз найбільше потребують ветерани? З тим, з ким ти спілкуєшся, хто повертається після війни? Яка основна потреба у ветеранів? Перше – це спокій. Це реально велика відпустка, тому що не можна прийти з війни, там за 7 днів з'явитися на роботу, отримати місяць відпустки і все, і давай назад до роботи. В нас так голова не працює. У нас так перелаштування не працює. Це від 3 до 6 місяців, а в когось і більше. Відповідно, якщо бізнес чи якась установа цінує свого працівника, вона має, власне, подбати про те, щоб ветеран мав оцю паузу. Ветерани в першу чергу хочуть повільно війти назад в оцей цивільний стан, бо швидко це не вдається. Ми всі з ПТСРом, з більшим чи меншим. У мене, наприклад, 50-відсотковий, тобто половинний, в когось є більший, в когось менший. Але це все треба розуміти і враховувати. Далі ветерани хочуть свого племені. Вони хочуть спілкуватися зі своїми. З військовими? Так. Угу. З ветеранами, з військовими. Вони хочуть говорити зі своїм. Вони своїм довіряють. І оці паралельні зв'язки, вони в майбутньому будуть дуже великою основою розбудови економіки в нашій країні. Тому що ветеран буде відправляти до ветерана, шукати підсобника ветерана, так буде розростатися оця вся економічна мережа. Але це все гра вдовгу. Тобто всім тим, хто зараз мене чує, бізнеси зараз шукають на роботу ветеранів, це є зараз така дуже просто палаюча вимога від бізнесу, воно не буде зараз на раз-два. Я розумію, що є пусті робочі місця, але ветеран має бути готовим до того, щоб вийти на роботу. І, зокрема, я буду цим займатися посилено, я буду робити кар'єрні дні для ветеранів, для того, щоб, власне, налаштувати цю довіру між ветеранами, між бізнесом, щоб їх між собою з'єднати, і щоб дійсно ото все економічне відбудовування, щоб воно великим чином і від ветеранів теж залежало. Таке, свій до свого по своє, абсолютно новита. Завтра Львівська міська рада повідомила, що завтра відбудеться День кар'єри, так? То це ти маєш на увазі, так? Так, це я один з ініціаторів всієї справи разом з нашим управлінням персоналу. Відповідно, на завтра у нас реєструвалися і зареєструвалися, слава Богу, ветерани, тому що дуже неохоче перший крок відбувається. Але це лише перший крок. Я очікував на набагато гірші показники. Зареєструвалося багато бізнесів великих, причому ми почнемо з великих бізнесів, які хочуть запропонувати ці вакансії. І я дуже сподіваюся, що це буде як снігова куля. Ми потрошки почнемо захоплювати, тому що ветеран, який сидить і багато думає про те, як йому важко сам вдома, дивлячись на стіну, це може дуже погано закінчитися. Відповідно, краще свої думки, свої вміння і свою продуктивність застосовувати в роботі. Навіть якщо це для ветерана абсолютно інша робота, бізнеси готові надати і оплатити навчання, тобто щоб людина отримала нову кваліфікацію, нове вміння, нову посаду, бо багато хто з моїх побратимів не хоче працювати там, де працював до війни. Та велике переналаштування йде. Це, я не знаю, психологи можуть написати, я думаю, сотні дисертацій на тему того великого отакого офлайн-експерименту, який зараз відбувається в нашому суспільстві. Це перебудова цілого суспільства.
Так, це точно. Перебудова суспільства такий для пасіонарів, для громадських, для військових, це такий квантовий стрибок. Інколи, звичайно, влада не дотягує, не дострибує до громадського суспільства. Так, ми за ручки візьмемося зараз і будемо разом стрибати. Я ж теж трошки влада вже. Тому я як ветеран і як влада можу собі дозволити це. Та яка влада? Ти бетон. Десь так. Андрій, великих успіхів. Хто нас бачить, ще можуть приєднатися, відвідати завтра ваш день кар'єри, так? На сайті Львівської міської ради є ця інформація, можна зареєструватися, а ми будемо за вами стежити, будемо на зв'язку і будемо допомагати вам інформаційно. Сподіваюся, що, ну, ті заходи, які принаймні анонсує Львівська міська рада, що з поводження з ветеранами тут більш-менш, ну, добре. Стараємося, чесно. Ну, успіхів, все. Дякую за включення. Слава Україні. Героям слава, гарного вечора.